Мексиканський нічний карнавал у Києві. Санта-Муерто – це видовищне дійство, вшанування померлих збирає дедалі більше прихильників у всьому світі. Чи прижилися моторошні латиноамериканські традиції в Україні, розкаже Ольга Клюєва. Зовні карнавал Санта-Муерто нагадує традиційну хеллоуінську ходу. Люди в гримі мерців, моторошні символи потойбічного світу в одязі та атрибутах. Втім, в основі цієї екзотичної традиції – релігійний культ, який зародився в Мексиці як суміш християнських та індіанських ритуалів. Поширився в Латинській Америці і тепер набуває популярності в Україні. Ми намагаємося взяти найкращі якісь прикольні штуки зі світу і впровадити їх тут, для того, щоб люди отримували емоції, нові враження, класно проводили час і отримали задоволення. У себе на батьківщині під час свята Санта-Муерто під музикою танці мексиканці виносять на вулицю не лише портрети померлих родичів, а ще й скриньки з їхнім прахом. Декого таке свято мертвих відверто приголомшує, а дехто з гостей вважає, що подібні традиції існують і в Україні, як то обіди на цвинтарі в поминальні дні. Ми любимо шанувати пам'ять померлих. Ми так само, скажімо, да, ми ходимо на кладовище, у нас є якісь моменти такі дотичні до мексиканської культури. Ніякого жаху. Ні, тільки файно, це якраз позитив. Основний меседж якраз в тому, що потрібно прожити життя тільки добре, тільки з позитивними емоціями. Популярним в інших країнах карнавал Санта-Муерто став після виходу оскароносного мультфільму «Таємниці Коко» з ворушливої історії хлопчика, яка розгортається саме в День померлих. Багато гостей фестивалю в образах персонажів відомої анімації. Внутрішній порив душі, так сказати. От, тому от вінок, от я, от дівчинка з цього мультика. Санта-Муерто карнавал – це не зовсім тема смерті. Санта-Муерто карнавал – це про те, що... Власне, потрібно згадувати тих людей, які переходять у світ вічності. Ми про це, про вічне життя і фієсту. Зважаючи на кількість прихильників карнавалу в Києві, організатори обіцяють провести Санта-Муерто і наступного року. Ольга Клюєва, Сергій Місоєдов, новини телеканал «Інтер».